Новий проєкт на 34-му телеканалі уже цієї суботи о 7-й вечора стартує програма «Гаряча зміна». Чоловічі професії на себе приміряють дві білявки – моделі. Підбори змінили на чоботи, а ексклюзивні сукні – на робу. Деталі нового проєкту та як проходять зйомки, знає Анастасія Катаєва. Більше ніж 3 місяці зйомок. Оператори, звукорежисери, продюсери – уся команда працює над гарячими кадрами. І найгарячіші тут ось ці дві білявки – Аліна та Катерина. Вони – головні героїні проєкту. Їм довелось змінити модний подіум на вугільні шахти та електростанції. «Гарячі зміни – це переломний етап нашої життя, тому що до цього ми займалися моделінгом, шоу-бізнесом, але тільки… Юмором. Да, але тільки не тяжкою мужською роботою, да, Катя? Да, зараз ми спробували себе зовсім іншим для нас. Зрелище. Ми будемо зрелищем для цього телевидения. Це зовсім інша життя, інші люди, інша команда, яку ми полюбили. Я дуже рада, що ми працюємо саме на цьому проєкті і працюємо саме ми. Поза кадром залишаться ті, хто відповідає за організаційні питання. Ірину поза очі дівчата кличуть мама, проте вона їх не жаліє. Усе задля результату, запевняє, подібного проєкту ніхто ще не робив. Формат реаліті-шоу у промишлених условиях – це новий формат. І я впевнена, що на українському телепросторі подобного нет, тем более в региональных каналах. Профессии, которые девочки примеряют на себя, очень сложные, очень ответственные, серьезные. Порой нам приходилось работать в экстремальных условиях, в цехах повышенной температура опасності. Зйомки проходять у надскладних умовах. Команда працює на підстанціях, у вугільних шахтах, на електростанціях та на розподільних електромережах. Головна ж мета проєкту – показати важливість робочих професій та розвіяти певні стереотипи щодо них. Адже герої проєкту – висококваліфіковані, амбітні та затребувані фахівці. В робочих спеціальностях – електрослесар, проходчик, монтер – є достатньо і романтики, і перспектив. Возможные сложности. В нашей стране достаточно большая часть людей занята все-таки вот в тяжелой промышленности. И то, как там все выглядит изнутри, будет интересно узнать все-таки и тем, кто собирается там работать, и тем, кто вообще только слышал о этих предприятиях. Для тех школьников, которые ищут еще себя, еще не определились, это тоже будет очень интересно увидеть, что на самом деле скрывается за работой на электростанциях, на шахтах. І як взагалі виглядить щоденна робота тих, хто приносить нам світ і тепло. Не пропустіть перший випуск «Гарячої зміни» вже у суботу, 18 листопада о 19:00, одразу після деталей. Ви зможете побачити неймовірні пригоди гарячих моделей та отримати приємні подарунки. У кожному випуску на глядачів чекають сюрпризи та вікторини від ДТЕК. Завтра розіграють портативний акумулятор. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський. Деталі.